На цих кадрах переселенка Інна Шатохіна гуляє із донькою Вірою. Жінка з сім'єю переїхала у Луцьк із Горлівки на Донеччині, коли почалася війна на сході України. Каже, з чоловіком виховують 7 дітей. Нині школярі відпочивають у бабусі. Є 3 дитинки, які отримують проїзд в електротранспорті. Дівчатка навчаються в різних школах, також в художню школу їздять, в музичну школу їздять. Цього року будуть на гімнастику їздити. Це приблизно десь 20-25 гривень кожен день. Таку суму, розповідає жінка, витрачала б на проїзд дітей шкільного віку щодня, якби у Луцьку не діяв безплатний проїзд у тролейбусах для дітей-громадян, які перемістилися із тимчасово окупованих територій України та районів проведення операції об'єднаних сил. Сьогодні на виконкомі депутати перед початком нового навчального року розглядали питання пільгового проїзду. Думки розділилися. Получається, що всі ми дотуємо саме цих дітей, які переїхали, а іншу категорію дітей не дотуємо. Є позиція мого колеги, але є інша позиція. Не всі багаті люди приїхали зі Сходу. І не всі користуються цими пільгами. Під час обговорення питання начальниця управління освіти Луцького міськвиконкому Зіновія Лещенко сказала, що матеріальний стан сімей перевіряють. Є обстеження, є акти обстеження матеріальних умов. Я ще раз наголошую на тому, що даний проїзд тільки на запит тих батьків, їх небагато. Я тільки назву всього дітей, скільки на сьогоднішній день навчається, 125 тих громадян, які переселилися. Але з них навіть тепер уже не 50% просять безкоштовного проїзду. Якщо ми вважаємо, що ми повинні десь поставити всіх рівні умови, я думаю, настане такий момент, коли всі будуть в рівних умовах, безумовно, коли закінчиться війна, коли відбудуться інші якісь зміни в суспільстві. За 9 рішення прийняте. Лучани, з якими на вулицях міста поспілкувалися журналісти Суспільного, кажуть таке. Ну, для дітей завжди потрібні бути пільги, не тільки для переселенців, але тим більше для них. Вони відірвані від рідного краю, вони себе тут почувають незахищеними. В тролейбусах хай не платять, і нашим дітям теж так само за дорого 3 гривні маршруткою їхати. За дорого, дитина ніде не працює, а батьки яку зарплату зараз получають? Мені здається, що вони так постраждали, якщо і буде пільга, супер. Ну, якби я підтримую, я не проти. Багато категорій є таких, які користуються пільгами. Тому чому б не зробити пільги для діток, які попали в такі життєві обставини? Безоплатний проїзд однієї дитини-школяра коштує 230 гривень для бюджету міста, розповіла Зіновія Лещенко. Переселенка Інна Шатохіна каже, що за пільгами звертаються сім'ї, у яких немає достатніх доходів. А є переселенці, які мають дохід вище середнього, вони не реєструються як переселенці, навіть не для тої допомоги, яку фінансову допомогу отримувати. От. А ті діти, які кожен день, які мають цю пільгу, це дуже велика допомога